Добрий день! Вітаю на каналі «Від А до Я». Хочу сьогодні показати вам, як квітує моя орхідея Дендрофаленопсис. Дуже нелегко їй передати її колір, тому що камера її дуже сильно висвітлює. Але, як зможу, покажу. Ось такий кущ вона наростила. Зараз літнє цвітіння, тому лише 6 квіточок. З обратної сторони, наче дзвоники. У неї темна губа. Буває, що з цього місця виходить одночасно і 2, і 3 квітконоси. Також можуть бути квітконоси із пазух. Але найчастіше ось така ситуація. Зверху один. Зараз квітне ось ця бульба. І вже росте від неї новий рост. Ви його бачите? Але в неї є і інші молоді рости. Ось один з них. І цей молодий. Ну, там ще нічого немає. Можемо позаглядати всерединки. Білий цей порошок – це обробка від шкідників. Ось тут видно, що був квітконос. Орхідея ця дуже легка в уході. Як і всі свої фаленопсиси, я її поливаю раз на 2 тижні зануренням. Покажу вам зараз її корені. Ці орхідеї мої ростуть у подвійних горщиках. Я вам дістала сьогодні полив, тому я і знімаю це відео. Ось так виглядають корені сухі. Дуже легкий горщик. Кора така сама, як у всіх орхідей. Тобто все те ж саме. Квітконоси цих орхідей можуть бути дуже довгими. З великою кількістю квітів. Ну, зараз літо, тому ці 6 квіточок – це навіть дуже добре. Бачите, як камера пригає, хоче висвітлити і все. Колір набагато яскравіший, ніж ви бачите зараз. І ще хочу показати, що є діточка від цієї орхідейки. Ось такого розміру. Має 4 псевдобульби. Кінчики ростуть зелені. Може, хто бажає придбати таку орхідейку, пишіть. Якщо цікаво вам, покажу корені після поливу. І, до речі, знайшла ще одну орхідейку. Тобто на продаж в мене є 2. Ось так вона виглядає. Зараз корені покажу спочатку. Повилазила з горшечка. Бульб багато, тобто скоро вона вже буде давати квіти. Як бачила, зовсім новий рост. Ось він. Ну, а ця вже повинна квітувати. Ось після поливу тут корені такі. І зараз ці покажу.
вони зеленіють, а коли пити хочуть, тоді білими стають, ось такими. Маю ще дві орхідеї Dendrophalaenopsis, одна з них дує бутони, і скоро я її вам покажу. А на сьогодні все. Бувайте здорові, до нових зустрічей!